Шановні вболівальники, у складі «Зорі» відбулася заміна. Замість Араужу Сіласа, який грав під номером 96, на поле вийшов Артем Гордієнко, номер 5. Yeah!
Давай, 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 давай
Yeah!
Шановні вболівальники, у складі Олімпіка відбулася заміна. Замість Зураба Очигави, який грав під номером 18, на поле вийшов Емерсон, номер 32. Вы же не понимаете, вы же не понимаете,
Шановні вболівальники, у складі Олімпіка відбувається заміна. Замість Андрія Богданова, який грав під номером 90, на поле вийшов Володимир Доронін, номер 8. Давай! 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 Дав
Генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт football.com. Весь футбол на одному сайті. Давай, давай, давай!
Шановні болівальники, у складі «Зорі» відбулася заміна. Замість Олександра Караваєва, який грав під номером 20, на поле вийшов Ігор Харатін, номер 8. Yeah!
складі Олімпіка відбулася заміна. Замість Станіслава Біленького, який грав під номером 22, на поле вийшов Олександр Мігунов, номер 94. Арбітр компенсував 4 хвилини до основного часу матчу. Thank you.